Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної медалі з серії «Міста героїв» Харків. Медаль присвячена героїчному, гордому, нескореному Харкову, який з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України зазнає масованого терору. Бомбардувань, обстрілів, руйнувань житлових будинків, інфраструктури, людських втрат у місті та всій області, але протистоїть ворогу. Це місто героїв, які довели всьому світу, що вони витримали. Блискавичний контрнаступ на Харківщині виконав стратегічну ціль, змінив хід війни та став одним із перших знакових успіхів Збройних сил України на шляху до повного відновлення територіальної цілісності нашої держави. На аверсі медалі вгорі розміщено напис «2022. Україна». Унизу малий державний герб України. У центрі композиція на тлі стилізованої карти міста рядки з історичного роману Ліни Костенко «Берестечко». Чи справді вірив я у перемогу в такій тяжкій нерівній боротьбі? Так вірив я, найперше вірив Богу і вірив людям, людям і собі. Ліна Костенко. Нижче колаж з визначних пам'яток міста. Ліворуч – Харківський Кобзар, пам'ятник Тарасові Шевченко. Один з найкращих зразків монументального мистецтва. Пам'ятка, що входить до світової спадщини ЮНЕСКО, будівля Держпрому. Зведена у 1920-х роках у стилі конструктивізму. Альтанка – фонтан, дзеркальний струмінь, один із сучасних символів міста. Ліворуч – логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі медалі на дзеркальному тлі напис «Харків – місто героїв». У слові «Харків» літеру «І» подано у формі свічки. Цей напис ділить поле медалі навпіл. У верхній частині зображені побиті та понівечені снарядами і бомбами будівлі. У нижній частині стилізована панорама міста з його історичними пам'ятками та половецькими кам'яними бабами з гори Кремінець біля Ізюму. Пам'ятки сакрального мистецтва 9-13 століть. Тираж монети 100 тисяч штук. Випущена вона була 21 листопада 2022 року. Це була друга монета з цієї серії. Напишіть, чи збираєте цю серію медалей. Я планую зібрати її всю. На сьогодні вже випущено 8 монет з цієї серії. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.